Виїзд до Бердянська у баскетболісток місцевої козачки КПУ видався дуже невтішним. Справа навіть не у двох поразках дублеркам бердянської «Чайки», а у кадрових втратах. У нас сломались два ігрока в Бердянську. Одна дівчинка змогла вийти, а друга з травми не змогла. Після бердянського туру козачки приймали вдома колектив «Інваспорт», гравчинями якого є дівчата з вадами слуху. Ця команда, окрім виступів у жіночій першій лізі, постійно змагається і на спеціалізованих турнірах. Дуже складно, завжди з ними складно. Скільки років ми граємо, завжди з ними складно. Дуже жорстка команда, опитна, і гравці є, і молоді, і возрастні. Без Валерії Шевченко команді було складніше протистояти харківському «Інваспорту». На щастя, встигла відновитися Олександра Гопкало, яка у цьому сезоні вкрай результативна у нападі. У першому матчі вдалося обіграти «Інваспорт» 83-77. Нам не вистачає то, що вони не розмовляють. Це найбільший недостаток. Потому что когда мы играем против слышащих, они разговаривают друг с другом, и взаимозаменяемость есть. У них они не могут говорить. Часто они стоят затылком к где мяч, они не видят, что там делается, и не могут, ну, неправильно занимают положение, и не могут вовремя помочь, там, переключиться. Наступного ігрового дня запоріжанки теж впевнено рухалися до перемоги, вигравши першу половину матчу 46-33. Та ось у третій чверті втома та кадрові втрати нагадали про себе. Граючи у вісьмох, козачки втомилися, через що харків'янки почали наздоганяти їх у рахунку. Значну роль у цьому відіграла Тетяна Кулінок, яка у підсумку настріляла 29 очок, ставши найрезультативнішою у своїй команді. Нівелювала цей показник Юлія Аляб'єва, ставши героїнею одразу двох матчів із 76 очками загалом. Теж благодаря команді і іноді брала на себе відповідальність, так як потрібно було тягнути гру, виігрувати. Я считаю, ці дві ігри ми дуже добре зіграли командою одним цілим, тому такий результат. Напруга сягнула апогею, коли всередині заключної чверті травму отримала молода Марина Бойко. Козачки залишилися в сімох, а харків'янки ще більше наступали. Так як це був вже кінець ігри, сильно не дало. Якщо б це було в початку чи в середині, то да, нам її допомога потрібна була. Ми чувствовали, що розслаблятися ніяк не можна, і потрібно було збиратися і побіждати. У найвідповідальніший момент свої лідерські якості проявила Юлія Аляб'єва та Олександра Сардак. Олександра Гопкало, яка тільки-но відновилася після травми, набрала 10 очок та зробила важливі підбирання наприкінці матчу. Все це трансформувалося у позитивний результат для запоріжанок – 89-75. В нападенні ми не акцентували увагу. Я в основному акцентувала увагу на захисті, тому що у нас багато помилок. Ну, не все виконали, але більшість виконали, ну, грубо, багато фолів. Тепер на місцеву козачку КПУ чекає 3 тижні відпочинку. Найближчий тур запоріжанки проведуть аж 8 та 9 лютого проти команди «Полтава». Микола Замарайло, Андрій Позняков, ТВ5.